Люди, виявляється, що можна сформулювати одну універсальну антигіпотезу для всіх речей, котрі ми тільки можемо вигадати. Універсальну, як закон фізики, хоча це не закон і не фізики, це спосіб менше помилятися щодо реальності. Нульова гіпотеза. Назва нульової гіпотези або null hypothesis походить від латинського nullius, що, мабуть, найправильніше було б перекласти українською як нікотрий або жоден. Тобто нульова – це відсутня гіпотеза, у нас нема жодної нової гіпотези, а не у нас є деяка гіпотеза, котра йде перед першою, як нульовий урок чи нульова пара. Кажуть, нульова гіпотеза нуліфікує, якщо ви розумієте, про що я, нову гіпотезу. Тобто, якщо не вдалося засвідчити тестову гіпотезу, то нульова її знищує. Це спрощене розуміння речей. Тобто, це все одно корисний і зручний спосіб мислення. Ви все одно можете пам'ятати, що у вас є нульова гіпотеза. І якщо ви маєте нову гіпотезу, то відсутність засвідчень, що ця ваша нова гіпотеза може відповідати реальності, означає, що нульова гіпотеза перемогла. Ви залишилися з нульовою гіпотезою і все. Але якщо не спрощувати, то він стає ще кориснішим. Не знищує, а спростовує. Ми повинні користуватися спростуваннями. Це принцип фальсифікаціонізму. Різниця між спростуваннями і знищенням така, що знищення передбачає, що ця гіпотеза мертва назавжди. Вона псевдонаука і більше ніколи не може бути розглянута в науці. Але це не зовсім так. Насправді спростування гіпотези означає, що з інформації, котра в нас зараз наявна, ми її відкидаємо, але може з'явитися нова інформація, можуть з'явитися інші засвідчення, і ми повернемося до цієї гіпотези. Ми знову почнемо її розглядати як наукову, знову почнемо в експерименті намагатися її надійніше засвідчити, точніше виміряти, або повторно спростувати і знову відкинути. І друге, нульова гіпотеза дає нам можливість спростовувати одне з двох, тобто користуватися другим законом логіки. У нас є нульова гіпотеза і тестова гіпотеза. Одну з них ми відкидаємо. Колись в натурфілософії користувалися доведеннями, але тепер це псевдонаука. І коли натурфілософ щось доводив, то він залишався з цією доведеною річчю. І нульова гіпотеза дає нам таке саме. Ми або змогли проілюструвати нашу тестову гіпотезу, і тоді ми відкинули нульову і залишилися з новою гіпотезою. Або не змогли проілюструвати нову, відкинули її і залишилися з нульовою. Якщо б ми не могли залишитися з одним із двох, то було б не так зручно користуватися критерієм Поппера. Спростувавши тестову гіпотезу, ми поверталися б у невизначеність. У нас було б обширене поле варіантів, і ми могли б у ньому розглядати дуже багато різних гіпотез, будь-яка з котрих могла б виявитися корисною. Але ми повертаємося до нульової гіпотези, до попередньої інформації, котра в нас вже була, щодо котрої нульові гіпотези спростовано, в котрій ми впевнені, і знаємо, що ця попередня інформація поки що краще описує реальність, ніж будь-яка із нових гіпотез, які ми маємо і які не можемо засвідчити. І ще вам може трапитися, що нульова гіпотеза бездоказова. Це правда, її неможливо довести. Власне, в науці жодну гіпотезу неможливо довести. Можна лише отримати засвідчення на користь або проілюструвати гіпотезу. І проілюструвати або отримати засвідчення – це значно слабша річ, ніж довести. Зате нульову гіпотезу можна спростувати, тобто для неї виконується принцип фальсифікаціонізму. І позбувшись її, ми ухвалюємо, що тепер наша основна – це тестова гіпотеза.
Отже, якщо у нас наявна вся ця техніка, то нульова гіпотеза могла б стати ще одним демаркаційним принципом. Тобто ми б могли ухвалювати науковими лише гіпотези, в котрих усі елементи засвідчені. Тобто, умовно кажучи, для кожного слова спростовано нульову гіпотезу. Але це незручно. Принаймні, поки що незручно. Може, з часом ми звикнемо, що гіпотези, для тесту яких ми ставимо експеримент, ще не наукові і стануть науковими лише, якщо експеримент спростує їхнє заперечення, тобто нульову гіпотезу. До слова, синонімічний до нульової гіпотези і водночас до чайника Рассела принцип Лезо Хітченса якраз і пропонує відкидати все незасвідчене. Але нульова гіпотеза – це значно потужніша зброя. Мовою логіки можна записати її як «не існує X», де X просто змінна. Можна підставити на місце X будь-яку одну річ, взагалі будь-яку одну річ. Можна також сформулювати її мовою кругів Ейлера. Тобто, якщо в реальності існує деяка річ чи явище, котру ми намагаємося вгадати, то це деякий кружечок на великому крузі невідомого. І ми намагаємося зробити рівно в нашій моделі, зробити рівно, ну або нашою гіпотезою, такий же маленький кружечок, ми можемо спершу не влучити щодо його розмірів чи щодо його локації, але якщо ми торкнемося нашим гіпотетичним кружечком того, як працює реальність, то ми спростуємо нульову гіпотезу і далі ми зможемо свою гіпотезу підвести ближче чи більше уточнити і зрештою досягти того, щоб вона співпадала з реальністю. Вгадати той кружечок явища чи речі, котрі справді існують. І ось така проста формула, хоча приблизно 8 мільярдів людей просто недостатньо розумні, щоб додуматися до цього, може руйнувати дуже великі речі, може протистояти цілим галузям. Наприклад, психологія. Мабуть, я латентний психолог, що так часто говорю щось негативне про психологію. Ось я відкрив Вікі, і там написано, що психологія вивчає психічні явища. Окей, що таке психічні явища? А психічне – це філософська категорія. І от коли вам пропонують категорію, нульова гіпотеза полягає в тому, що цієї штуки нема, просто не існує. Відтак, нащо вам розглядати галузь, що досліджує щось неіснуюче? Спершу нехай хтось експериментально засвідчить, що психічне як філософська категорія існує, тоді й поговоримо. Але існує безліч галузей, що стоять на незасвідченому чи досліджують незасвідчене. І ще одна причина, чому, на мою думку, потрібно засвоїти нульову гіпотезу в формі «не існує X», що в сучасності ми майже ніколи не висуваємо гіпотез із однією змінною. Наші гіпотези виглядають приблизно так. Якщо в ось цій формулі ми ось тут додамо 200 джоулів, то ось тут отримаємо настільки-то більшу температуру. Це формула нагрівання води всього-навсього, до речі. Крім того, наша гіпотеза може містити, наприклад, відразу дві нових змінних. Хоча це все дуже ускладнює, і доки доцільно варто уникати вводити відразу дві нових змінних у гіпотезу. А ще люди часом просто не помічають щось незасвідчене в новій гіпотезі. Хоча не обов'язково навіть новій, може бути і в давній. Наприклад, деякі теорії... Краще я користуватимуся словом синепія, яке запропонував Віталій Федачковський. Я колись казав, що теорія – дуже заїжджене слово, люди його неправильно розуміють, і це породжує додаткові непорозуміння під час комунікації. Деякі синепії, тобто я кажу лише про наукові моделі, містять щось незасвідчене століттями і нічого. Тобто там не для всіх елементів спростовано нульову гіпотезу. А якщо ми візьмемо всю гіпотезу, тлумачення чи навіть
синепію як одну змінну, то не вдається показати, що цього не існує, бо гіпотеза чи теорія наближають нас до реальності, хоч і містять помилки. Тому не можна ігнорувати структуру наших уявлень. Ні окремих гіпотез чи тлумачень, ні великих моделей, що включають дуже багато гіпотез. Треба протиставляти нульову гіпотезу елементарним речам і поняттям. Елементарним, тобто таким, котрі складаються з одного елементу. Інакше ми не змогли б вдосконалювати свої моделі. Є така теза Дюгема Квайна. Якщо спростити, вона каже, що ніяка гіпотеза не існує у вакуумі. Тобто елементи нашої гіпотези існують також в інших гіпотезах. Або ж елементи нашої гіпотези – це теж гіпотези, більш низькорівневі гіпотези, котрі складаються з іще дрібніших елементів. І от всім цим елементам нашої гіпотези ми маємо протиставляти нульову гіпотезу. Ми маємо спростувати, що цієї штуки, цього елемента не існує. Тому що будь-який хибний елемент може зіпсувати нам всю модель. Так як при множенні чисел, якщо у нас є деяка кількість чисел, і ми їх перемножимо, то ми очікуємо отримати велике число. Але якщо серед цих чисел нам трапиться нуль, а ми про це не знаємо, то число вийде невелике, вийде просто нуль. А якщо там трапиться одне від'ємне число, одне, то взагалі-то вийде дуже маленьке число, від'ємне число, і це все не виправдає наших очікувань. А очікування у нас щодо всіх гіпотез, що вони вгадають реальність. Тобто нульова гіпотеза – це принцип скептицизму. Це не єдиний і навіть не найсильніший зі скептичних принципів, котрий використовує наука. Але це потужний принцип. І коли ми в експерименті спростували нульову гіпотезу, це ще не все. Тобто не відразу все. Нульова гіпотеза не відразу здається. Ми не можемо одним бітом інформації перекреслити її. Насправді, ми, спростувавши нульову гіпотезу один раз, опиняємося у розумінні нульової гіпотези з погляду статистики. З погляду статистики нульова гіпотеза звучить як «це випадковість» або «це нам здалося». Тобто все ще цього не існує, а те, що ми побачили існування, це збіг, статистичний викид. І далі нам потрібно отримати статистичну значущість, котра переконає нас, що нульову гіпотезу спростовано. Але навіть після того, як ми отримали достатню статистичну значущість, ми ще продовжуємо, це принцип скептицизму, ми ще продовжуємо сумніватися, що ми дійсно спростували нульову гіпотезу. Ми маємо далі підозрювати, як говорить нам теза Дюгема Квайна, що ми неправильно побудували спростування. І навіть якщо ми отримали достатню статистичну значущість, то ми не маємо вірити, що нульову гіпотезу остаточно спростовано, і наша тестова гіпотеза – це правильна гіпотеза. Це принцип скептицизму, і ми маємо залишатися скептичними. Ми маємо шукати, чи не був хибно поставлений експеримент, чи не була хибно сформульована. Тобто, чи нема елементів у тому всьому, що нас привело до спростування нульової гіпотези, чи нема там хибних елементів. І лише відтворюваність експериментів і те, що в нас не буде жодного засвідчення на користь того, що нульова гіпотеза може бути все-таки правильною, нас достатньо переконує, ми все одно не вважаємо її доведеною, нашу нову тестову гіпотезу, як і не вважаємо доведеним спростування нульової. Ми просто будемо покладатися на неї так, ніби
нульова гіпотеза спростована повністю. Але це не означає, що вона справді спростована повністю. Тому що відтворюваність ми розуміємо специфічно. Відтворюваність діє, доки діє. Тобто існує деяка презумпція відтворюваності. Колись у майбутньому ми можемо отримати нову інформацію, результати нових експериментів, нові дані, котрі покажуть нам, що відтворюваність, як ми її весь час вважали, все ще містила помилку. Там був хибний елемент, а може й не один. І хоча у нас щоразу все спрацьовувало, все було гладко, але нульову гіпотезу весь цей час не було спростовано. Тож не приймайте як існуюче, не ухвалюйте існуючим щось, для чого нема достатніх засвідчень. Будьте злими, як нульова гіпотеза.